Сьогодні ми проводимо разом з Міністерством освіти, науки Черкаської обласної державної адміністрації конференцію, присвячену 95-річчю нашого закладу. Сьогодні сподіваюся, що учасники конференції в плідних дискусіях, можливо, в спогадах, згадають історію нашого славетного закладу, який пройшов тернистий шлях від Інституту народної освіти до одного з найкращих вузів Черкащини та й України в цілому. Сподіваюся, що гості нашої конференції зможуть ознайомитися з нашим закладом, відвідати оновлений музей Черкаського національного університету, а також отримати нові враження від перебування в нашому університеті і на Черкащині в цілому. Щодо модератора нашого заходу, оргкомітет одностайно наділив цією місією доктора історичних наук, професора Чебана Анатолія Юзефовича. Шановні колеги, про регламент нашого пленарного засідання вносяться пропозиції для доповіді виділити до 15 хвилин, для промов до 5-7 хвилин. Роботу пленарного засідання завершити сьогодні за 2 години. Мається на увазі. Початок секційних занять, у нас вони надзвичайно великі, авторитетні, розпочати о 14-й годині у відведених аудиторіях, які вже в програмі занесені. Слово для доповіді надати першому проректору Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького професору Василю Миколаївичу Мусієнку. Шановні гості, шановні колеги, шановний Віталій Юрій Володимирович, я в першу чергу хочу подякувати за підтримку нашого закладу обласної державної адміністрації, тому що всі ті проекти, які ініціювалися з закладом в різних царинах від освітньої до соціально-економічної, вони отримували належну підтримку і відповідну протекцію. Сьогодні в цій залі нас зібрала важлива подія в громадсько-політичному і освітньо-культурному житті не тільки Черкащини, а й всієї України. 95-річчя Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Рівно стільки років тому було відкрито перший на Черкащині і єдиний в той час на просторі від Києва до Катеринослава вищий навчальний заклад, який більшість тогочасних вишів, включаючи Київський університет, він мав статус Інституту народної освіти. За час, що минув, навчальний заклад з провінційного інституту виріс до авторитетного класичного університету, який разом з іншими науково-освітніми центрами України передає багатьом поколінням студентів знання, готує національну еліту української держави. Творча праця багатьох поколінь викладачів, співробітників, студентів, випускників здобули визнання та авторитет нашому навчальному закладу, який носить ім'я славного сина українського народу Богдана Хмельницького. Різні часи знав університет, змінювалося місце знаходження і назва, організаційні форми, але залишалось постійно головне – якість освіти, яку можна було отримати в його стінах. В найскладніших умовах наш заклад розвивався, зберігаючи вірність фундаментальній науці, гуманістичним цінностям, національним традиціям. Завдяки жертовності, патріотизму, які в різні часи пов'язали з університетом свою долю, він завжди був і продовжує бути осередком національної культури, флагманом вищої освіти Шевченкового краю і України в цілому. Тривалий час університет очолювали досвідчені педагоги та організатори освіти. Зокрема, це герой Радянського Союзу Олександр Васильович Тканко. Я хотів би, щоб всі ми привітали присутнього тут член-кореспондента Національної академії педагогічних наук, доктора біологічних наук, професора Федора Федоровича Боєчка. Сьогодні університет – це сучасний науково-освітній центр нашої держави,
з розвиненою інфраструктурою, забезпеченням навчального процесу і наукових досліджень, яким властиві ґрунтовність та системність знань. В основу роботи покладено поєднання науки та інноваційних технологій, творчий пошук та багатогранність міжнародних зв'язків. Навчальний процес в університеті забезпечують 48 кафедр, в яких працює 494 науково-педагогічних працівники, з яких 65 докторів наук, професорів, 314 кандидатів наук, доцентів. На початку 2000 року цей показник складав 30 професорів, 144 доценти. Сучасні знання студенти опановують в 8 навчально-наукових інститутах і 2 факультетах – інституті доуніверситетської підготовки та післядипломної освіти. Успішній організації навчального процесу сприяють наукова бібліотека, інформаційно-обчислювальний центр, відділ інформатизації та зв'язків з громадськістю, центр зовнішніх та міжнародних зв'язків. Важливим осередком науково-дослідної роботи в університеті стали Центр шевченкознавчих досліджень, Науково-дослідний центр селянства, Навчально-науковий центр фізико-хімічних експериментальних досліджень, Науково-дослідна лабораторія фізики твердого тіла. Діють 3 міжнародних ресурсних центри – полонійний, французький та арабський. Особливо плідно і насиченим подіями в житті колективу був минулий рік, коли робота навчального закладу почали здійснюватись на засадах нового закону України про вищу освіту. На його основі відбулися вибори ректора, 5 директорів інститутів та факультетів, 11 завідувачів кафедр. Колектив університету поповнився 30 кандидатами та 5 докторами наук. 23 викладачі отримали звання доцента, 7 стали професорами. Підготовка велась за 52 спеціальностями. Створено військову кафедру і отримано дозвіл на підготовку 150 офіцерів запасу за 3 військово-обліковими спеціальностями. Ну, хочу повідомити, що впродовж 3 днів наш заклад інспектувало Міністерство оборони України і створити окремий підрозділ на базі університету – це військовий інститут. Ну, враховуючи нинішню суспільно-політичну ситуацію, я сподіваюся на підтримку і Черкаської обласної адміністрації, тому що це дійсно наша спільна ініціатива. Ми зможемо розвивати повноцінну підготовку офіцерів запасу на базі нашого університету. Ректорат, професорсько-викладацький колектив, студенти університету налаштовані на динамічний розвиток наукової і освітньої діяльності, метою якої є перетворення університету в дослідницький. Тобто вищий навчальний заклад, що має вагомі наукові здобутки, провадить дослідницьку інноваційну діяльність, забезпечує інтеграцію освіти та науки з виробництвом, бере участь в реалізації міжнародних проєктів та програм. Нині науково-педагогічні працівники університету здійснюють фундаментальні прикладні дослідження 75 колективних та 153 колективних тем. В Українському інституті науково-технічної інформації зареєстровано 20 тем науково-дослідної роботи. Впродовж 2015 року викладачі університету підготували 193 монографії, підручники, навчально-методичні посібники, опублікували 594 статті у наукових виданнях, в тому числі закордонних. Досягнення підтверджуються конкретними показниками. Так, у рейтингу вищих навчальних закладів за версією Scopus Черкаський національний університет 22-й. Додатній індекс цитування гірша мають 26 викладачів і 2 аспіранти нашого університету. А професор Борис Пилипович Мінаєв посідає 37 місце серед найбільш цитованих науковців України та 26 місце серед 100 науковців рейтингу фізичні та технічні науки. В університеті діє 5 спеціалізованих вчених рад захисту кандидатських та докторських дисертацій. Виходить 12 фахових видань. Вагомі напрацювання мають наукові школи вчених університету, таких як члена-кореспондента Національної академії педагогічних наук професора Боєчка Федора Федоровича, члена-кореспондента Національної академії педагогічних наук доктора психологічних наук професора Яценко Тамари Семенівни, професорів
Андрія Михайловича Гусака, Світлани Анатоліївни Жаботинської, Миколи Павловича Іщенка, Анатолія Івановича Кузьмінського, Івана Івановича Кукурузи та багатьох інших вчених нашого закладу. До роботи університетських наукових шкіл широко залучена талановита студентська молодь. Працює понад 120 предметних гуртів. Лише за останні роки студенти опублікували понад 800 повідомлень та статей в наукових збірниках. Брали участь більше ніж 50 наукових конференціях. Створено електронні ресурси «Студентський журнал» і «Студентську наукову газету». Студенти гідно представляють університет на всіх рівнях, здобувають перемоги у всеукраїнських конкурсах науково-дослідних робіт, на студентських наукових олімпіадах. За останні 10 років 35 студентів університету стали стипендіатами президента України, 7 Кабінету міністрів, 17 Верховної Ради. Зміцнюються міжнародні зв'язки університету, який є членом Євразійської асоціації університетів та мережі університетів Чорноморського регіону. Співробітництво з закордонними інституціями ведеться за широким спектром проблем навчального, наукового, дослідницького та соціальних напрямів, основними з якими є комплексна співпраця із та закордонними університетами в межах діючих двосторонніх угод. У 2015 році науково-педагогічні працівники університету здійснили 60 виїздів за кордон з метою науково-дослідної роботи, стажування, участі в конференціях, симпозіумах, укладання угод співробітництва. Для читання лекцій, проведення занять в зарубіжних навчальних закладах запрошуються професори Мінаєв, Гусак, Жаботинська, Чебан та інші. В університетських конференціях беруть участь вчені з Австралії, Білорусі, Естонії, Ізраїлю, Нідерландів, Німеччини, Польщі та багатьох інших країн. Розширена співпраця з Національною академією наук України та Національною академією педагогічних наук. Незважаючи на соціально-економічні труднощі, продовжує зміцнюватись матеріально-технічна база університету. Нещодавно вирішено питання про передачу на баланс університету приміщення ЦНТІ. В ньому буде відкрито університетський бізнес-інноваційний центр. Одним з пріоритетних напрямів діяльності університету складає національно-патріотичне виховання студентів. Ректорат, науково-педагогічні працівники і громадське об'єднання свої зусилля спрямовують на формування високоморальної особистості, яка шанує українські традиції та духовні цінності свого народу. Своє завдання вбачаємо в тому, щоб наші студенти були здатні реалізовувати свій потенціал в умовах сучасного суспільства, сповідували європейські цінності, були готові до виконання обов'язку із захисту батьківщини, незалежності та територіальної цілісності. Понад 4 десятки наших студентів та випускників взяли в руки зброю та стали на захист нашої держави. Із них близько 10 отримали ордени, медалі, відзнаки та подяки. Навічно занесені до списків студентів університету учасники бойових дій в зоні АТО Гага В'ячеслав Олегович, нагороджений медаллю «За мужність» 3-го ступеня, та Єпіфанов Сергій Петрович. Обоє загинули в боях за свободу та незалежність України. Як складову виховання всебічно розвиненої особистості, ми розглядаємо фізичну і духовну культуру, дбаємо про створення умов для заняття спортом та художньою самодіяльністю. Добре відомі спортивні досягнення наших студентів. В університеті нині навчаються 3 майстри спорту міжнародного класу, 23 майстри спорту України та понад 3 десятки кандидатів майстри спорту. 11 студентів включено до складу збірних команд України для участі в міжнародних змаганнях. Ще 18 перебувають в резерві. Минулого року університет посів 2-е місце серед національних університетів 13-й всеукраїнській універсіаді. А загалом 77 студентів університету взяли участь у всесвітніх спортивних іграх, чемпіонатах світу Європи, кубках і першостях світу. Знаний в Україні та за її межами народний ансамбль танцю «Черкащанка», який діє в університеті понад 50 років. Тривалий час його очолює беззмінний керівник, заслужений працівник культури України Валентин Луценко. Користується популярністю гурт «Жива музика» та інші художні колективи. Сьогодні колектив Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького впевнено дивиться в своє майбутнє, усвідомлюючи свою професійну і громадянську відповідальність за реалізацію державної політики в сфері освіти. На сьогоднішній конференції, якою продовжуються заходи
з відзначення 95-річчя нашого університету будуть всебічно проаналізовані вся історія та сучасність закладу. Переконаний, що нинішня фахова дискусія учасників конференції не тільки поглибить знання про наш університет, а й приверне увагу дослідників та широкої громадськості до провідного навчального закладу нашого краю і його багатогранної діяльності. Ще раз дозвольте привітати гостей, всіх, хто бере участь в нашій конференції, побажати міцного здоров'я, творчого натхнення, змістовної та зацікавленої роботи. Дякую за увагу.